Вітаю всіх сердечно. Вибрався на Поділля. Сподіваюся, що заїду на Бакоту, Подільські Товтри. Їду з Хмельницького напрямку Кам'янця-Подільського. Не знімав по трасі, зараз звернув трохи вбік. І перша пам'ятка архітектури – церква якась. Я собі її вбив на навігаторі. Залишилося мені до неї десь 5,5 кілометрів. І так від церкви до водоспаду, може ще якісь замки будуть по дорозі. Постараюся проїхати на Бакоту. І сьогодні вернутися назад на точку на Хмельницький, але вже іншою трасою. Так, заїхав в село Сутківці, де має бути церква. Цікавої якоїсь архітектури. До неї ще лишилося 650 метрів. Подивимося. Так, магазинчик є. Гуси за огорожею також є. Типове Поділля. О, так, вже бачу цю церкву. Зараз ми подивимося на неї. Як вона виглядає. Так, пам'ятник визволителю. Ага, да, точно, це вона. Пам'ятаю її з інтернету. Так, і перше місце, де ми затрималися, це є церква в Сутківцях. Пам'ятка архітектури. Дуже цікава архітектура. Оборонна церква. Ось так вона виглядає. І що ж нам про неї скаже українська Вікіпедія? Свято-Покровська церква. Мурована сакральна споруда оборонного типу. Збудована на честь свята Покрови, розташована у селі Сутківцях Ярмолинецького району Хмельницької області. Репрезентує одночасно фортецю і храм. Покровська церква – унікальний взірець оборонного будівництва Поділля. Нині є діючим храмом і музеєм, який відвідують численні українські та зарубіжні туристи. Вона є одним з найдавніших в Україні оборонних храмів і єдиним середньовічним оборонним храмом тетраконхового типу. Найближчим аналогом церкви Джону є донжон в Етампі, Франції. Первинно-Покровська церква-фортеця у Сутківцях була споруджена як оборонна споруда. Село стояло на Кучманському шляху, звичайному маршрутові набігів татар на Поділля. У 1476 році фортецю перебудовано під церкву з улаштуванням у першому ярусі цегляного склепіння на нервюрах і готичних щипців над другим ярусом центрального простору. От звідти, зверху, з цих бойниць. Стріляли вниз, з цих нижніх стріляли далі, а з верхніх стріляли вже до тих, що підібралися до самих стін.
У 16 столітті стіни першого ярусу було розписано фресковим живописом. Його фрагменти збереглися і донині. У другій половині 18 століття над притвором було поставлено двоярусну дерев'яну дзвіницю з бароковою главкою. Ймовірно, тоді ж західний фасад споруди переробили на парадний і облаштували там вхід до храму. У 1894 та пізніше, у 1903 роках, споруда піддалася реконструкції з розбиранням шипців. Струнки гонтові дахи були замінені пологими бляшаними. Внаслідок цієї серії реконструкції церква втратила давні готичні і барокові форми та набула рис типових для єпархіальних церков, поширених у Російській імперії. Під час радянських антирелігійних гонінь храм двічі закривали з 1939 по 1942 рік та з 1946 по 1989 рік. В результаті самодіяльного непрофесійного ремонту у 1990-х років пам'ятку було оштукатурено ззовні і зсередини цементним розчином, що призвело до перезволоження стін і втрати більшої частини фрескового живопису. Кардинальну реставрацію пам'ятки проведено у 2006-2009 роках, проведено осушіння стін храму, частково знято цементний тинк, ліквідовано аварійний стан, пам'ятці повернуто втрачений середньовічний дах, що нині 2010 роки. У Покровській церкві в Сутківцях проводяться богослужіння. Так, прощаємося з Сутківською церквою. Їдемо далі. 7 лютого 2019 року громада без священника прийняла рішення про перехід від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Остаточно в квітні 2021 року Верховний суд України відкинув усі аргументи колишнього промосковського батюшки і церква отримала новий юридичний статус. За об'ємно-планувальним вирішенням Сутківецько-Покровська церква-фортеця належить до типу чотириконхових споруд з центральним об'ємом 10 на 11 метрів і чотирма напівциліндричними баштами, що примикають до нього. Західний півкруг по фасаду і на всю висоту стін розкріплений прямою ділянкою 3,8 метрів. Стіни завтовшки 1,5 і 1,8 метрів з дрібного каменю, залитого вопняковим розчином. Перекриття над першим ярусом являє собою систему цегляних хрестових і контрових скліпінь з розпалубками на нервюрі. В центральному просторі вони спираються на стовп, утворюючи по його кутах діалові пучки нервюр. У півкруг відокремлених від центрального простору арками, деяку подобу зірчастого скліпу. В місцях оперті нерві закладені консольні блоки різного малюнку, ішелезі, замкові брилі з геральдичними щитами. Сходи на другий поверх внутрішньостінні кам'яні. Фасади спершу були вкриті затиркою вохристого кольору з доміжкою ковченої цехи. На другому ярусі зберіглися бійниці в машикулі для підніжного бою. Центральний машикуль над входом, нижня частина стовпа, що піднімався з підвального ярусу і підтримував шатровий дах. Основу стовпа можна оглянути в підвальному ярусі. Збереглися нижні частини щитів, розібраних на рівні даху. На другому ярусі становлять інтерес наріжні вежички бартизан по кутах центрального об'єму церкви. Дах виконаний цугом. Фрески частково існують під цементним тинком. Вони датуються 16 століттям. Поверх них залишки олійного живопису 19 століття, втрачено під час самодіяльного ремонту 1990-х років. О, який старий гарний шлюз. Під самим храмом були підвали, де було виявлено багато людських останків. Крім того, до Сутківецького замку вів підземний хід. Пам'ятка є витвором будівельного мистецтва 14-18 століття, що не має аналогів за своїм архітектурно-планувальним вирішенням в Україні. Так, дорога до Зінькова не ахті. Зато краєвиди гарні.
Так, пише, що до Зінькова 23 хвилини. Цілком можливо. Так, їдемо через якесь село. Їдемо хащами, але в селі, о, є ґрунтова дорога. Оту ґрунтова. Вимощена дорога. Звісно, вона така дуже рібриста, але їдемо. Так, десь ми заїхали. Ага, тут і хіба був колгосп. Так, трохи поїхали не туди. Треба вернутися з кілометр майже. Їхати, як показує, однак, навігатор. Якщо я хочу доїхати, звісно, до Зінькова. О, місні аборигени. Так. Ця вимощена дорога буде справжнє випробування для мого заднього кофра. Хоча ж він не є дуже навантажений, але все рівно щось там є в ньому. А така дорога найгірша для нього. Вібрація дрібна і час від часу ямки. Ну нічого. Церква в селі, корова біля церкви, нормально. Так, а ось це роздоріжжя біля пам'ятнику ще радянських часів. І тут маємо їхати, о, полями чи що. Ну нічого, їдемо. Якась дорога є. Ось що означає поїхати навпростець. Це означає поїхати ось такою дорогою, котру мені намалював навігатор, але їдеться нею досить приємно, тому що глина добре вбита, сухенька, немає пороху і колією можна спокійно їхати. Навіть їду по спідометру 50 кілометрів, ну це саме трошки менше. Приємна доріжка. Котра закінчилася. Дуже розбираю, що це цвіте з правої сторони, але запах одуренний. Якийсь ястріб кружляє над полем. Так.
Так, біле поле закінчується з правої сторони і починається пшениця. Що це вже скошена? Вже жнива почалися. Ну так, на Поділлі клімат сприяє врожаю. Так, до чогось ми доїхали. Якийсь совхозик.